Отже, ми з вами зараз на розі Інститутської та Садової. Бачимо ті автомобілі, які ми сьогодні дивилися, вже майже згоріли. Ти дзвонив? Я залогінився, з'явилась у мене ця зв'язок весь. Ти йдеш до мене чи ні? Добре, я тут тоді буду на Інститутській, буду заходити на ці прилеглі вулиці. На Інститутській буду ходити по вулицях і зайду на Шовковичну, подивлюсь, що там з тою пожежею, що казали. Давай, давай, дзвони. Алло. Так, хвилинку почекай.